Взяли ребенка, 3 лет мальчика. Забери Донбасс. Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый. Наш постоянный эксперт, Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо. Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Руський фейк» на Українському радіо, в якій ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про завершення війни і як російські пропагандисти спекулюють на цій темі, намагаючись зневірити українців. А також розповім вам про десерт із кісточками російських немовлят. Так-так, ви не недочули. Байку про такі пироги із кісточками можна зустріти на російських веб-ресурсах. Для чого така риторика потрібна росіянам і яких цілей вони прагнуть досягти, також поговоримо. Для того, аби придати хоч якийсь авторитет російській пропаганді, кремлівські медіа продовжують витягувати у свої інформаційні кампанії різноманітних відомих людей, науковців, селебріті і, посилаючись на їхні слова, поширюють викривлені факти і оцінки. А коли ці відомі особи, науковці і селебріті не говорять чогось корисного для Росії, то пропагандисти, недовго думаючи, просто вигадують їхні слова і ширять. От така нехитра робота. Нещодавно всесвітньо відомий американський політолог Френсіс Фукуяма дав інтерв'ю Радіо Свобода, і пропаганда поширила це інтерв'ю. Ну, як поширила? Не саме інтерв'ю, а його переказ, де говорить, що Фукуяма начебто сказав, що Україна не зможе повернути усі втрачені території, а війна триватиме ще дуже-дуже довго. Американський філософ і політолог Френсіс Фукуяма справді нещодавно дав ексклюзивне інтерв'ю для Радіо Свобода. Але тих заяв, які пропагандисти винесли у заголовок, Фукуяма не робив. Це чергова маніпуляція і спотворення слів відомої особистості з метою вкотре нав'язати наратив про те, що Україна не здатна перемогти у війні з Росією і що не усі землі буде деокуповано. Насправді ж Френсіс Фукуяма обговорював із ведучим Радіо Свобода можливе завершення війни Росії з Україною і майбутній переговорний процес. Він зауважив, що наразі підстав для перемовин він не бачить. І ось журналіст запитав політолога у контексті висловлювання президента Володимира Зеленського про те, що єдиним можливим варіантом для України і її формули миру є звільнення усіх своїх територій до кордонів 91-го року, чи слід розуміти це так, що будь-який переговорний процес означатиме для України необхідність поступитися певною частиною своєї території. На це Фукуяма відповів ось що. Послухаємо. Я гадаю, що єдиний шлях, при якому Росія може піти з окупованих нею територій, тільки через перемогу України. Ми всі на це сподіваємося. Питання, з яким Україна зіштовхнеться у майбутньому, це можливість того, що не всі 100% територій можна буде звільнити. І примирення з думкою, що ця війна може тривати ще дуже довго. Але все це спекуляції. Як іноземець, я не можу давати порад у цьому питанні. Це питання, на які самі українці мають дати відповідь і ухвалити рішення. Це була пряма мова Френсіса Фукуями, американського політолога, слова якого перекрутила російська пропаганда, і, як бачимо, тут він говорив тільки про ймовірність того, що не усі території буде звільнено, але не стверджував, що це єдино можливий варіант розвитку подій. Також щодо завершення і тривалості війни, політолог сказав, що ніхто з нас не може передбачити, скільки йтиме ця війна. І додав, що швидше за все ситуація в Україні буде чимось схожа на ситуацію в Ізраїлі, оскільки Росія залишиться і, найімовірніше, залишиться досить потужною. Послухаємо. По-перше, ніхто з нас не може передбачити, скільки триватиме ця війна. Я думаю, що люди, які говорять, що вона може тривати 5 чи 10 років, не знають, про що вони говорять. Це один із можливих варіантів, але ми не знаємо, чи це є невідворотним. Мені здається, що ситуація в Україні буде чимось схожа на ситуацію в Ізраїлі. В тому сенсі, що Росія нікуди не зникне.
Українська перемога, як це розуміє більшість людей, це повернення до кордонів 1991 року. Однак це не знищить Росію. Це не буде як із Німеччиною чи Японією у 45-му році, коли ці країни зазнали поразки. Росія має ядерну зброю, має нафту, має багато ресурсів. І Україна, на мою думку, не може знищити Росію у воєнному плані, як союзники знищили ту ж гітлерівську Німеччину. Росія залишиться і, скоріш за все, залишиться достатньо потужною. Тож в цьому сенсі це буде так, як в Ізраїлі. Навіть якщо ви виженете Росію з усієї своєї території, вона все одно лишатиметься серйозною загрозою. Саме тому я вважаю, що членство в НАТО дуже важливе, і це єдине, що може зупинити російське зазіхання завоювати Україну у майбутньому. І Україна повинна буде мати достатньо зброї, щоб захистити себе у довгостроковій перспективі, навіть якщо вона зможе звільнити нині захоплені території. Ось такі обережні, з багатьма застереженнями, однак не позбавлені реалізму оцінки від американського політолога Френсіса Фукуями, які прозвучали в інтерв'ю для Радіо Свобода. Однак це, погодьтесь, зовсім не той песимізм, який намагається приписати науковцю російська пропаганда. У цілому пропагандисти продовжують підживлювати наратив про те, що Україна начебто не здатна деокупувати усі свої території і перемогти у війні проти Росії. За допомогою фейків от такого роду пропагандисти намагаються зневірити український народ у перемозі і посіяти страх, а також непевність і сумніви щодо майбутнього. Український Макдональдс пропонує мак-пиріг, який може містити кісточки російських немовлят. Таку байку можна прочитати в соціальних мережах, зокрема у телеграм-каналах, які транслюють про кремлівську риторику. У повідомленнях пропагандистів ведеться, що українська філія Макдональдс начебто випустила вишневий мак-пиріг, на упаковці якого зазначено, що виріб може містити кісточки російських немовлят. До публікації навіть додають фотодоказ, як це любить робити російська пропаганда. Однак це брехня. Фактчекери проєкту VoxCheck проаналізували цей випадок і дійшли висновку, що примітка про російських немовлят на зображенні, яке росіяни використовують як підтвердження своїх слів, не справжня. У самому Макдональдзі не змінювали пакування і рецептури продукції. Таку інформацію не публікували ні на офіційному сайті компанії, ні на її сторінках у соціальних мережах. Фактчекери припускають, що найбільш імовірно перше джерелом вкиду стали таки українські користувачі, які жартома поширювали відредаговане фото у соціальній мережі Twitter. Але пропагандисти підхопили це жартівливе фото і видали за справжню продукцію Макдональдз. Те, що світлина відредагована, фактчекери перевірили за допомогою спеціального інструмента – фотофорензікс. Але навіть і неозброєним оком видно, що шрифт напису «може містити кісточки» відрізняється від наступних слів російських немовлят. Це просто різні шрифти. Отже, фразу про немовлят просто наклали за допомогою фоторедактора, прифотошопили. Але для чого ж такі новини самим росіянам? Все це вкладається у наратив про нацизм, який буцімто процвітає в Україні. Однак цей нацизм дуже важко і навіть неможливо помітити у разі, якщо ви не потрапили під вплив російської пропаганди. Не потрапляйте. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення – українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах «Суспільного». І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми її ширимо щодня, говорячи з друзями чи щось коментуючи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі. Російський фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на українському радіо.